Затримання, обшуки, суди та багаторічні вироки. Так виглядає система політичних репресій на окупованих територіях. Кримсько-татарський ресурсний центр фіксує такі випадки в Криму, а від початку повномасштабного вторгнення також на окупованих частинах Херсонської та Запорізької областей. Російські силовики переслідують не лише кримчан. Серед затриманих є українці з різних регіонів країни. Для того, щоб чітко зрозуміти, хто такі кримські політв'язні, то тут у нас є чіткі критерії. Перший критерій – це мешканці Криму, громадяни України, які мешкали в Криму і які були затримані в Криму. І вироки або про позбавлення волі виносили кримські суди окупаційні. Друга категорія – це мешканці Криму, які були затримані, наприклад, на території Російської Федерації, такі випадки теж є, і вони знаходяться в містах несвободи, і вони мають пряме відношення до Криму. Третя категорія – це громадяни України з інших регіонів України. Тут може бути там різні області, наприклад, там Волинська, чи Київська, чи інше. Але вони були затримані в Криму, і кримські окупаційні суди виносили по них рішення. І четверта категорія – це люди, які були затримані на території Херсонської області, і вони були Херсонської чи Запорізької області, вони були перевезені на територію Криму, трималися там в боксах, а потім по відношенню до них виносили рішення щодо рішення про позбавлення волі. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, за весь період переслідувань зафіксовано 530 політичних в'язнів. 279 із них – представники кримсько-татарського народу. Нині у місцях несвободи перебувають 359 людей. Частина з них уже відбуває покарання в російських колоніях. Якщо раніше вони затримували чоловіків, жінок не так сильно чіпали, хоча жінок зараз, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, іменно в містах несвободи вже знаходиться 54, близько 60. Там 60, коли ми говоримо, це враховуючи тих, які або переслідуються, або у яких є обмежений, тобто під домашнім арештом. А в містах несвободи знаходяться 54 жінки. І тут ми говоримо в тому числі і про те, що таким чином вони намагаються впливати на цілі родини, коли заарештовують цілі родини. Наприклад, є випадки, коли чоловік і його дружина вже знаходяться в містах несвободи. Коли ми говоримо про те, що може бути в містах несвободи мати та донька, коли в містах несвободи може знаходитися, наприклад, тата, його син і його зять. Тобто, ми бачимо таку вже системне переслідування, коли практично в одній родині можуть бути затриманими і знаходитися в містах несвободи декілька членів родини. І це дуже важко, це дуже велика проблема. Тут проблема для дітей, проблема для взагалі існування цих родин. Окупаційні силовики не лише затримують людей. У багатьох випадках їх намагаються ізолювати від зовнішнього світу, щоб родичі та адвокати не знали, де вони перебувають. За словами Ескендера Барієва, центр уже допоміг встановити місце перебування або домогтися звільнення понад 96 людей, яких тривалий час не могли знайти. Водночас зафіксовані випадки, коли інформація про затриманих ставала відомою лише через місяці або навіть через рік після зникнення. І дійсно я пишаюсь тим, що ми таким чином вже за ці роки знайшли понад 96 людей, які або були повністю звільнені, або ми дізналися, що вони знаходяться в тому чи іншому СІЗО.
І такі приклади є, коли ми людей знаходили через там рік і 4 місяці, наприклад, або через 7 місяців і так далі. Чому так вони проводять? Ну, по-перше, таку політику. Ну, в першу чергу, вони намагаються робити все, щоб інформацію не надавали родичі нам. І часто було декілька таких випадків, коли вони дійсно говорили, якщо не будете вголос про це говорити, то ваші близькі будуть звільнені найближчим часом. І так вони робили. Крім того, через адвокатів деяких вони теж намагаються впливати на родичів, щоб адвокати говорили, що не треба там це політизувати, ми будемо намагатися домовлятися, щось таке вирішувати якимось чином питання. Але, на жаль, є єдиничні такі випадки, але ми знаємо, що такі затримання, арешти масові. І дійсно ми не про всі можемо зараз говорити, тому що ми дізнаємося інколи через рік, через півроку, через 1,5 року. Ми можемо дізнатися, в тому числі через політв'язнів, коли нам надають інформацію, що та чи інша людина вже отримала вирок, опинилася в колонії, вони зустрінулися вперше. І ми знаходимо ту людину. Попри тиск, обшуки, арешти та багаторічні вироки, переслідування кримських політв'язнів не припиняється. Росія продовжує використовувати репресії як інструмент залякування мешканців окупованих територій та цілих родин. Водночас правозахисники наголошують, кожного затриманого потрібно шукати, фіксувати його історію та домагатися звільнення. Адже за кожною цифрою у статистиці стоїть конкретна людина та її сім'я.